Тропічний шторм Ганна пронісся американським штатом Техас. Швидкість вітру 95 км на годину. Шторм пошкодив кілька будівель, порвав лінії електропередач, повалив дерева і поперекидав машини. Майже 300 тисяч домівок та офісів без електрики. Президент Трамп оголосив у штаті надзвичайний стан. Регіон отримає допомогу для ліквідації наслідків стихії. Перед приходом до США шторм наробив лиха в Мексиці. Там повінь одразу в кількох містах. На щастя, минулося без жертв та жителі обурені без діями влади. Нам сказали, що загрози повені немає, нічого не станеться, вода сюди не дійде. І подивіться, де ми опинилися. Ніхто не допоміг. Тільки один сусід встиг вибратися з маленькими дітьми. А води у будинку тепер по груди.